Шановні пані, цей бот складе вам заяву про стягнення аліментів. Бот безкоштовний. Користуйтеся ботом через Telegram і через Facebook Messenger. Для використання боту через Telegram, через пошук знайдіть канал під назвою «Робот-юрист» і перейдіть на цей канал. Для користування ботом через Facebook Messenger знайдіть в Фейсбуці паблік під назвою «Робот-юрист Україна» і перейдіть у цей паблік. Переходимо в паблік. Щоб розпочати користування ботом, вам необхідно натиснути кнопку «Повідомлення» чи «Сообщення» чи «Меседж». Ви переходите до Facebook Messenger. Також ви можете знайти бота безпосередньо в Facebook Messenger. Продемонструємо користування ботом у Facebook Messenger. Порядок роботи бота в Телеграмі той самий. Натискаємо кнопку «Почати». За допомогою цього бота ви зможете самостійно складати заяви про стягнення аліментів на утримання однієї, двох чи трьох дітей лише від імені жінки. Тому чоловіки, на жаль, не зможуть користуватися цим ботом. Бот каже, що ви маєте писати виключно українською мовою. Цього вимагає чинне законодавство. Суд не прийме у вас заяву, яка написана не українською мовою. Якщо при спілкуванні з ботом ви щось зробили чи написали невірно, не проблема. Наберіть англійськими буквами слово «старт» і процес почнеться заново. Бот потребує ваших персональних даних, а саме прізвище, ім'я по батькові, дати народження, адреса, ідентифікаційного коду, телефону, емейлу. Також бот потребує таких даних про батька дитини і деякі дані про дитину. Без цих даних бот не складе заяву. Проте чинне законодавство вимагає отримати вашу згоду на обробку цих даних, тому бот питає вас про згоду на обробку персональних даних. Обробка персональних даних полягає в тому, що відомості про вас, про батька, дитини і про дитину будуть внесені в текст заяви. Якщо ви погодитесь, то бот продовжує, якщо ні, то бот сповіщає, що він не може допомогти, але ви можете передумати і натиснути кнопку «Я передумала». Вам необхідно погодитись, і бот продовжує спілкування з вами. Далі вам необхідно визначити, в який суд ви подаєте заяву. Є два варіанти на ваш вибір. Перший варіант – в суд в районі чи в місті, де зареєстроване ваше місце проживання. Тобто, якщо ви прописані в Прилуках чи в Прилуцькому районі, то ви подаєте заяву до суду, що знаходиться в Прилуках. Слово «зареєстроване» означає те ж саме, що й прописаний. Другий варіант. Ви можете подати заяву до суду в місті чи в районі, де прописаний батько дитини. Якщо ви і батько дитини прописані в одному тому ж самому місці, місті чи в районі, чи в одній квартирі, то ви зобов'язані подати заяву саме до суду в місті чи в районі, в якому прописані ви і батько дитини. Далі бот просить вас вибрати область, в якій знаходиться суд, в якій подається позов. Ви пишете код відповідної області. Після цього з'явиться перелік всіх судів цієї області. Виберете в переліку необхідний вам суд і введіть код цього суду. Далі вибирайте кількість дітей від цього чоловіка. Зверніть увагу, якщо у вас діти від різних чоловіків, то подавайте окремі заяви про стягнення аліментів з кожного чоловіка. Тобто, якщо у вас старша дитина від А, а молодша від Б, то подавайте дві окремі заяви. Далі бот питає про те, в якій формі ви хочете стягнути аліменти. Якщо у вас є діти менше 3 років,
Натисніть «Так». Після цього бот по черзі почне питати ваші контактні дані. Потім контактні дані батька дитини. Всі ці дані необхідно вписувати по черзі, так, як пропонує бот. Прізвище, імена, по батькові пишемо точно так, як написано в паспорті. А стосовно дитини точно так, як написано в свідоцтві про народження дитини. Введення всіх даних, про які вас питає бот, обов'язкові. Коли пишете дані про батька дитини, вносіть дані самі про чоловіка, дані про якого вписані в свідоцтво про народження дитини. Тобто чинне законодавство передбачає можливість стягнення аліментів виключно із чоловіка, який вписаний в свідоцтво про народження дитини. Суд не винесе рішення про стягнення аліментів із чоловіка, який не вписаний як батько в свідоцтво про народження дитини. Це можливо, але спочатку необхідно встановити факт батьківства. Але це абсолютно інша історія.
Якщо дитина часто хворіє, натисніть так. Якщо не хворіє, натисніть ні. Якщо бажаєте щось доповнити, будь ласка, тисніть так. Якщо не бажаєте нічого доповнювати, тисніть ні. Після цих процедур бот сформує текст заяви. Шановні пані, зараз ми продемонструємо вам, яким чином ви зможете сформувати пакет документів, які необхідно подавати в суд. По-перше, вам необхідно перейти за посиланням, яке вам видає бот. Відкриваємо заяву. Перед вами заява, яку вам надасть бот. Цю заяву необхідно роздрукувати в трьох примірниках. Роздрукували заяву в трьох примірниках. Підписуємо заяву. Підписуємо перший примірник заяви. Підписуємо другий примірник заяви. Підписуємо третій примірник заяви. Далі робимо дві копії вашого паспорта чи вашої ID-картки. На кожній сторінці копії паспорта пишемо згідно з оригіналом. Чи з оригіналом згідно, неважливо. Ставимо дату. Яка це буде дата, неважливо, це формальність. Потім ставимо підпис, пишемо свої ініціали і прізвище. Те ж саме робимо на другому аркуші копії вашого паспорта. Те саме робимо з кожним аркушем другої копії вашого паспорта. Далі робимо дві копії свідоцтва про народження першої дитини. На кожній копії пишемо згідно з оригіналом. Знову ставимо дату, підпис, ініціали. Прізвище. Те ж саме робимо із другим примірником свідоцтва про народження вашої першої дитини.
робимо дві копії свідоцтва про народження другої дитини. Пишемо згідно з оригіналом. Дата, підпис, ініціали, прізвище. Те ж саме пишемо на другому примірнику свідоцтво про народження вашої другої дитини. Якщо у вас дітей троє, то відповідно робимо те ж саме і з третім свідоцтвом про народження. Зрозуміло, що коли мова йде про одну дитину, то і свідоцтво про народження одне. Складаємо. Перший примірник заяви. Перший примірник копії паспорта. Перший примірник свідоцтва про народження першої дитини. Перший примірник свідоцтва про народження другої дитини. Потім другий пакет цих же документів. Заява, паспорт, перше свідоцтво про народження, друге свідоцтво про народження. Склали. Все це підкололи скріпкою, але це не обов'язково. У нас залишається третій примірник заяви. Він ще знадобиться. Весь наведений комплект документів ви можете направити до суду Укрпоштою. Також ви можете надати заяву безпосередньо до канцелярії суду. Беремо свій паспорт, ідемо в суд. Працівник канцелярії поставить відмітку про отримання судом заяви і віддасть третій примірник вам. Зберігайте його. На цьому все. Бажаємо успіхів!